Майбутнім президентом країни, відповідно до даних соціологічних досліджень, хмельничани бачать жінку. Її сьогодні вже готові підтримати понад 23% респондентів. Дещо менше прихильників у кандидатів чоловіків. Принаймні в цьому запевняють соціологи. Лідером президентського рейтингу є Юлія Тимошенко. В принципі, нічого дивного немає, вона є лідером і на загальнонаціональному рейтингу. На другому місці поділяють близько один до одного стоїть Петро Порошенко з результатом 13,9% і Анатолій Гриценко з результатом 13,8%. Далі йдуть Володимир Зеленський, Олег Ляшко, Олександр Шевченко, Святослав Вакарчук, Юрій Бойко, Роман Кошулинський та інші. До речі, у перемогу тих, кого називають, більшість респондентів не вірить. В своїх кандидатах впевнені лише прихильники Тимошенко та Порошенка, кажуть соціологи. Найбільше віри в перемогу є в електораті, власне, Порошенка і Тимошенко. Інші, незважаючи на те, що вони їх обирають, вірять в перемогу, їхню значно менше. І це, повірте, особливість власне цих електоратів, наскільки вони пізніше можуть змінити свою думку, але це вже йде мова про другий тур. В першому турі, очевидно, швидше за все вони будуть все-таки голосувати за своїх фаворитів. За деяких кандидатів краяни точно не готові голосувати. Лідером своєрідного антирейтингу на Хмельниччині став, не повірити, чинний президент. У жодному випадку за нього не проголосували б 37% опитаних, переконують соціологи. На другому місці в антирейтингу є Юлія Тимошенко, далі йде Ляшко Олег, є також і Арсеній Яценюк у цьому списку, Бойко Юрій, Рабінович Вадим. Ну і бачимо, що антирейтинг інших кандидатів є значно меншим. На думку респондентів, фальсифікації на виборах чекати треба. Найбільше на рівні загальнодержавному, найменше на місцевому. Говорити про Україну, то значних фальсифікацій очікують 58%, по області 40%, по населеному пункту 32%. Так? Бачимо, що на населених пунктах кожен п'ятий взагалі не очікує жодних фальсифікацій. Тобто тут, в принципі, це досить позитивно. А от голосувати за продуктовий набір краяни не проти, причому не лише на селі, а й у місті. Загалом по області 22% позитивно ставляться до роздачі пайків, 31% нейтрально і 44% засуджують, очевидно, роздачу коштів. Якщо говорити про розрізи, то ми бачимо, що дещо сильніше, лояльніше до цього ставляться, очевидно, мало забезпечені, хоча в інших категоріях також, скажімо, показники не сильно різняться. У віковому розрізі безпосередньо позитивно ставляться старший і середній вік. Оксана Чушкіна, Ігор Плішка. Головні новини Хмельниччини.